3 квітня Кабінет міністрів України закріпив правовий статус представницького органу кримсько-татарського народу. Для Меджлісу це означає не лише офіційне визнання його статусу, а й нові можливості для взаємодії з державними органами. Водночас самого рішення уряду недостатньо для повноцінної роботи, необхідно внести зміни до низки нормативно-правових актів. 3 квітня було схвалено розпорядження Кабінету міністрів України про закріплення правового статусу представницького органу кримськотатарського народу. Ну, це те, чого уряд уникав тривалий такий термін і безсовісно уникав, але президент, як кажуть, стукнув кулаком, ну, він видав указ і сказав, що це неправильно, все це, і уряд одразу зібрався, і таке розпорядження було видано. Меджліс кримськотатарського народу, за ним закріплений цей статус, і ми зараз, як пояснило Міністерство юстиції України, ми зараз цей статус отримали. Але в той же час для того, щоб здійснювати певні правочини, треба, щоб змінювалися нормативно-правові акти, що регулюють діяльність тих чи інших відомств. Ну, скажімо, Міністерство фінансів. Бо закон передбачає про те, що діяльність представницьких органів корінних народів може підтримуватися бюджетом України. Новий статус уже змінює практику взаємодії Меджлісу з українською владою. За словами Рефата Чубарова, міністерства та відомства почали звертатися до представницького органу для погодження документів, які стосуються кримсько-татарського народу. Йдеться, зокрема, про питання мови, освіти, культури та розвитку Криму. Тепер таке погодження – не просто можливість висловити свою позицію, а передбачений законом механізм участі у державних рішеннях. В нашому випадку ми одразу відчули після схвалення закону, після схвалення розпорядження, я би сказав би так, про закріплення правового статусу представницького органу кримськотатарського народу, у нас збільшилося звернення міністерств і відомств, щоб узгоджувати з нами ті чи інші правові акти. Тобто це дуже добре. Це говорить про те, що певне міністерство і відомство, коли розробляє свої плани, я не знаю, регулює якимись механізмами свою діяльність, воно, якщо це зачіпає і життєдіяльність корінних народів України, воно має це узгоджувати. І, скажімо, от зараз у нас на узгодженні є декілька документів в Меджлісі, в тому числі щодо внесення змін і оновлення стратегії розвитку кримськотатарської мови, є інші документи. Окреме значення нового статусу у можливості впливати на рішення, які безпосередньо стосуються життя кримсько-татарського народу. Йдеться не лише про консультації, а про формування чітких правил взаємодії держави з представницькими органами корінних народів. Тобто це нашу діяльність по взаємодії, от по тих питаннях, які безпосередньо пов'язані з життєдіяльністю кримськотатарського народу в різних напрямках, або з розвитком Криму, це встановлює певні параметри наших взаємодій з органами виконавчої влади, в першу чергу, але не лише. І це дозволяє уникати багатьох негараздів, і потрошечки в суспільстві створюється розуміння того, що існують корінні народи, і ніхто без них
не може вирішувати їх долю. Я хочу сказати, що тут немає нічого такого абсолютно нового для українського суспільства в нашій державі взагалі. Українське суспільство розвивається в напрямку діалогу з суспільством. У нас створено багато громадських рад в тих чи інших органах виконавчої влади. У нас публічно обговорюються проєкти законів, нормативно-правові акти. Але коли ми йдемо до закону про корінні народи, зрозуміло, що там дуже чітко також виписуються ті сфери, де держава гарантує особливо питання мовні, культурні, інформаційні сфери, питання пов'язані з діяльністю інститутів корінних народів. Це все в законі виписано таким чином, що держава зобов'язана виконувати. Ну і зрозуміло, що представницькі органи корінних народів також зобов'язані працювати чітко в параметрах тих законних, які встановлені законами. Тож закріплення правового статусу Меджлісу має стати не формальністю, а практичним механізмом участі кримсько-татарського народу у рішеннях, які визначають його майбутнє. Відтепер держава має чіткіше враховувати позицію представницького органу у питаннях мови, культури, освіти та розвитку Криму. Водночас, як наголошує Рефат Чубаров, наступним кроком має стати практична імплементація цього рішення та створення дієвих механізмів співпраці між Меджлісом і органами влади.